Шановні друзі, після покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку та захисникам України, ми вирішили побувати в Пісківському старостаті, в одного із активних учасників Революції Гідності, який провів на Майдані більше 100 днів, Олексієм Вікторовичем Кудряшовим. Чому саме вирішили завітати до нього на садибу, де він мешкає? Ну, зараз ми вам пояснимо. Але спочатку давайте все-таки покажемо вам зустріч з Олексієм Вікторовичем. Вікторович! Так виходь! Виходь сюди! Вікторе! Слава Україні! Героям слава! 100 років не бачив! Ух, воістину хуйло треба відповідати, а зелі шмаркля кончений козьов. Нам гідності. Ти у нас самий гідний. Самий гідний, так. Да. От прийми такий скромний подаруночок. Юра, попрошу не я самий, а сама гідна – це свобода. І націоналісти України. Ну, Вікторович, давай ми... Давай тут поговоримо. Можна я покладу? Ну, будь ласка, поклади. Для тебе цей день свято чи ні? Свято. А чому? Тому що, ну, я забув, що я чомусь думав, що іменно 25-го. Чи 23-го, чому? Тому що якраз 8 років тому був в Києві. У мене там варіанти по роботі були, по хореографії. От. Я ж в цих справах фахівець був. Ну, добре. От. І почались на Європейській площі перші збори. От. І ти там, як і попав туди. 25-го. І скільки, я сказав перед цим, що ти був більше 100 днів, я помилився чи ні? А я не знаю, я не рахував. В общем, вийшло так, що 25 листопада, це перший штурм Майдана, я залишився там на ніч. Я там був, ну як там штурм, там десь чоловік 150 мусорів, ну, в касках. Пішли там наваляли гарно на європейський пункт. Хто кому? Наші їм. А, наші їм. Ну, так. Да. Ну, тоді їм гарно. До речі, пороб'ю тоді палець. Там зламали чи вивихнули. А потім вже я ж приїхав додому. Це можливо, щоб він не показував нікому більше? Ні. Ні, там не той. Там у нього на правій чи на лівій руці іменно тут. От було. Ну так отож для того, може, і ламав. Не знаю. Це його особисті забаганки. От. А потім вже, коли я приїхав додому, я теж дивився, що колись 31 грудня, от жах, я просто не витримав, поїхав на Майдан. І коли я приїхав, ну, картина, це жутка була. Я маю на увазі там, де стела на Майдані Незалежності, там все в крові було. От я отих, от, хто зараз з Зеленського, дружба з Росією, Янукович наш Бог, Путін їх Бог. Взять туди було рилом, от ткнуть в ту кров. Зараз би вони це не казали. Да, до речі, Вікторович, ви, наскільки я знаю, були знайомі особисто із першим, із людиною, яка перша загинула. Ну, це із цим... Сережа Нігаєн. Да, да, ну, да, як я знайомий був? Оце знамене та інтерв'ю Сережі Нігаєна. Ага. Біля нижнього, там, де... Йди на Європейську, там була барикада. А він якраз при мені давав інтерв'ю 5 каналу. А перед цим Сергій потрясно Шевченка декларував зі сцени Майдану. Я просто підійшов, подякував. Ну, тобто все-таки мали честь говорити з ним там. От.
певну якусь мить. Ну, добре. Ну, я йому просто подякував, там, Сергію, шикарно розмовляли, там, ну, виклав, ну, сказав йому, подякував все. І саме із Жизнєвським, просто я один раз його бачив, одну репліку, це було ввечері, от. Хлопці з Білорусі. Це ми пояснимо, що це білорус. Так, да, так. Да. Який теж загинув. Другим. От. І потім, а він в правому секторі тоді був. Я, хлопці білорусі, коли ви цього таракана свого приберете? Ну, як ви переможете, йому будемо прибирати. І Жизнєвський такий кремезний хлопець. Отче, головне, що у Сергія, що... Вікторич, ну, добре. Знаєш, тепер давай поговоримо, як кажуть, про кінечний результат. Ну, от я знаю, і про це інформувалося і в певних Фейсбуці на сторінках, і преса деяка там писала. Про ваші негаразди, що стосуються із газовою. І так ми, наскільки знаємо, довго йшло, як то кажуть, довго й нудно. Відбувалися судові засідання. Чим вони закінчилися, хотілося б почути. І чим зараз ви опалюєте свою оселю? Так, коротко. Значить, по заяви Полтавагаза проти мене, це стосовно транспортування. Перший суд я виграв. Ну, з чого все почалось? Цимбота, суддя. Я от побачив щось, вона почала так трошечки. Ні, сама суть позову. Ви відмовилися оплачувати за те, так звану за трубу, як у народі називається. Ніч. А за використання самого газу ви сплачували чи теж? Да. На сьогоднішній день скільки відбулося судових засідань? Ой, я їх не рахував. Чи закрита справа, чи ні? Ні. Семенович, там дві справи. Полтава газа проти мене і моя проти Полтава газа. Першу справу, я ж от пояснюю, Цимбота. Поки я там не почав гвалт не підняв на перших засіданнях судді проти, вона отак, отак. Потім вона, в общем, в кінцевому результаті винесла рішення на мою користь. Вон ці Полтавагаз подали апеляцію. Ну, Полтавський апеляційний суд, це зрозуміло, це шавки олігархів вони. От, кинули, потім пішла на Верховний суд. Верховний суд, значить, відмовився роздивлятися цю справу, тому що вона малозначуща. Малозначуща, може, для них. У них ж вони ж там сотнями тисяч зарплату отримують. А для мене, наприклад, значить, борг за трубу 1165 гривень, це приблизно $60. А для мене це великі гроші. Я півмісяця на них можу жити. І плюс ще нарахували судові витрати. 5255 гривень. Це от. От результат вибору от тих 73% ідіотів, хто голосували за цю владу, яка потім назначає цих суддів. От. Зараз, значить, ладно, все це проїхали, там вже... Ну як проїхали? Зима на порозі стукає так, в двері. Друге діло, що я подав позов проти Полтавагаза. От. Бондар, не зважаючи на порушення, за суддя Бондар в Лохвиці, не зважаючи на порушення закону 32.19, 18 березня 2020 року, винесла ухвалу на користь Полтавагазу. Да, я там, правда, поставив суму. Ну, вона, в принципі, для Фірташа маленька, $1.5 мільйона. Це копійки. От. Ну, це не важно. Потім, ладно, подали на, опять на апеляційний суд. Ну, апеляційний суд, ясна річ, на користь
Фірташа всієї цієї компанії Полтавагазу. Ну, тобто виходить... І зараз у мене я подав на... Що, міжнародний? Ні, поки що Верховний суд касаційний. Касаційний суд прислав, значить, зауваження, от, і щоб я сплатив 22 тисячі судового збору. Ну, тобто, да, тобто я так розумію, це, за приказкою, як бідному жениться, то наче мало, як бідному судиться, то краще повіситься. І саме цікаве, що наслідки 73% голосування в Лохвицькому районі, це взагалі деградація, 82. От маємо то, що маємо. Зрозуміло. А чим опалює? А і надії, оце у вас є якась надія на те, що якось буде позитивно, ну, надія вирішено? Там чи, все... чи просто вже по інерції досуджуєтеся? Да. Ну, в принципі, двояка. Все ж таки, я думаю, вони знизять судовий збір, тому що зараз полтавський адвокат працює по... Ну, щоб згідно з законодавством подати там ці документи на касацію. Щоб там, прийняли. Так, да, щоб прийняли, а там я не знаю, як буде. Добре, зрозуміло. А ну, чим опалюю? А чим опалюю? Конвектори, дрова. Скажіть мені тоді на останок нашої розмови, ви не жалкуєте, що свій час стояли на майдані, підставляли голову Пікетті, Беркута, мерзли. Я при цьому і здачі давав. Ну, це зрозуміло, але ви не жалкуєте, ну, от, от люди подивляться, так а за що він стояв? Щоб зараз опалювати бур'янами і розбирати паркан? Ні, я не жалкую, тому що, ну, коли не ми, то хто? Коли не свобода, коли не націоналісти, хто ще стане на захист України? А я жодного дня, жодної секунди не жалкую. Я єдине, що жалкую, що я не зміг перебороти, коли мене 25 січня я приїхав з Майдану, ну як, у мене температура була більше 39. От. Я декілька днів хворів. От. Ледь відійшов, я просто мене дало на ноги. Я дуже, ну просто ходить. Ледь ходив. Ну і щось неврологічне було, напоперек дало. То, що я в лютому не був там. Тобто ви хочете сказати, що жалієте, що в самі трагічні ставінки. Ну, я думаю, достатньо ви і так побули. Ну, що хочеться, Вікторович, наостанок сказати? Побажати вам здоров'я, побажати цього оптимізму і побажати, щоб, можливо, все-таки дійсно колись Україна стане державою, а державою вона, це вже зрозуміло, тільки стане тоді, коли до влади прийде національний ясна уряд. Річ, а зараз... Тож, здоров'я вам, наснаги і оптимізм. Я дякую побратимів, однодумців, всіх, хто прийшов. Дуже велика подяка. От. Юрій Трубніков, єдиний нормальний депутат в ОТГ. Юрій прийме учасника війни. Семенович. В деяких питаннях ми вчимо. Дивіться, саме гламурний канал України. Баба Ягодоти. І запам'ятайте, всі українці, особливо мешканські, не Лохвицького, а Лоховського району, досить деградувати. Голосуйте за націоналістів, іноді постарайтесь купувати газету «Лохвицький край», там дуже гарні статті, особливо остання стаття Григорія Мельченка. Купіть і прочитайте. От, Юра, ти читав?
ту статтю. Обов'язково. От. А буде свобода, буде Україна. І головне, щоб у влади були націоналісти. І тоді ніякі олігархи з пейсами не буде грабувати країну, як вони роблять останні 30 років. Майте розум, майте українську душу національну. От. І тоді буде перемога, а Україна покопала нам не гірше, ніж Кувейт і Емірати. Ви дивились в багатьох репортажах про інших патріотів. Говорили, то все прорвемо. Слава Україні! Путін, самі знаєте, що. А Азова ще гірше.